Всім привіт! З вами магазин Aqualife. Сьогодні покажемо в обзорі водонагрівач Dragesta OKCE 160 NTR 2,2 кВт. Комбінований бойлер з теплообмінником і теном на 2,2 кВт. Виробництво свіжесеньке. Прямиком з Чехії. Зараз відкриємо, вам покажемо. Зверху бойлер має такий пенопласт захисний, термометр, документи, гарантійний талон і інструкція та запобіжний клапан. Клапан трьохчетвертний. І так, зняли упаковку. Сам бойлер має білий колір, підключення різного типу, сірий корпус, зверху сіра кришечка і тут отвір під анод відкручується, витягується заглушка, міняється анод. По самому бойлеру у нас вихід гарячої води, патрубок на змійовик, патрубок на рециркуляцію, другий патрубок на змійовик і подача холодної води. Заземлення і гільза під датчик температури. Це технічний отвір. Спереді бойлер має такий вигляд. Блок управління з терморегулятором. І більше нічого. Отвір під термометр. По технічних характеристиках бойлер оснащений теном 2,2 кВт закритого типу керамічним. По висоті водонагрівач 1052 мм, в діаметрі 584. Більш детальну інформацію по розміщенню патрубків, по відстані по патрубках можна узнати в нас на сайті в розділі інструкцій або телефонувавши за будь-яким із номером, вказаним на сайті. Підписуйтесь на наш канал, ставляйте лайки. Будемо знімати вам обзори даного обладнання. Якщо якесь обладнання цікавить по обзорах, що у нас представлено на сайті, пишіть, по можливості будемо знімати обзори. Всім дякую, Aqualife з вами.